Гроші на вітер. Спеціалісти вивчили ситуацію щодо можливості додаткового оснащення скверу подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, що в Інгульському районі, та дійшли висновку, що наразі таке капіталовкладення марне. Нагадаємо, з тиждень тому під час апаратної наради голова Інгульської адміністрації підняла питання вандалізму, зокрема, на території парку ліквідаторів. Фахівцям дали завдання вивчити питання щодо оснащення зеленої зони додатковою камерою відеоспостереження. Доручення представники міського інформаційно-обчислювального центру виконали та висновку дійшли невтішного, про що і повідомили чиновникам під час чергової апаратної наради. Без комплексного благоустройства даного парка – це безсмислена затія. Для того, що 3,5 тисячі квадратних метрів, всього 6 фонарів, 2 прожектора, освітлюючих центральну скульптуру, працюють процентів на 20. Один освітлює частично, один світить. Є у нас в планах комплексне підходи цього парку? Ні. У нас немає такого доручення? Немає. Немає коштів, Володимир Іванович. Немає коштів, як не заплановано до 2018 рік зовсім. Треба розробляти проєкт капітального ремонту. Коштів немає на це.